Якщо ви досі не знаєте, що смачненького приготувати із сезонних ягід, то сьогоднішній рецепт саме для вас. Адже ми приготуємо дуже ніжний ягідний десерт без цукру, який за смаком та за текстурою дуже нагадує зефір або суфле. Спершу, що нам потрібно зробити, це замочити желатин. Я використовую в цьому рецепті самий звичайний магазинний желатин і заливаємо його обов'язково холодною водою. Ложкою все добре перемішуємо до тих пір, доки желатин повністю не об'єднається і не залишиться ніяких грудочок. Після цього можемо відставляти поки що цю мисочку на декілька хвилин до повного набухання желатину. А тепер займемось ягідною основою. Для цього у глибокий сотейник чи кастрюльку висипаємо ягоди. Я використовувала свіжі вишні, але ви можете брати також і заморожені, або ж замінити вишні на якісь інші ягоди, наприклад, полуницю. Додаємо трішки води та підсолоджувач. Я використовувала звичайний мед, але ви можете обрати будь-що інше, що вам подобається. Тепер всю цю ягідну суміш нам потрібно поставити на середній вогонь та варити до початку кипіння. Кип'ятити довго нічого не потрібно, як тільки ви побачили пар та перші бульбашки, можете зупинятись та вимикати вогонь. Тепер, доки повністю маса ще гаряча, нам потрібно перелити її до іншої глибокої миски. За цей час, доки ягоди не встигнуть охолонути, нам потрібно встигнути розтопити в ній желатин. Звісно, можете це зробити окремо і додати вже розтоплений желатин, але я звикла до такого методу, і тому набухший желатин одразу повністю весь додаю до ягід. І вже тепер ложкою, лопаткою чи вінчиком, чим вам буде зручніше, активно все перемішуємо до повного розчинення. Тільки но ви побачили, що желатин розійшовся, то можете зупинятись та переходити до наступного етапу. А для наступного процесу нам знадобиться занурювальний блендер, і саме ним ми перебиваємо всю масу до однорідності. Після недовгого проварювання ягоди стають все одно набагато м'якішими, і тому весь цей етап і процес проходить дуже швидко та просто. На даному етапі нам залишається додати лише один інгредієнт, і наша суфлейна маса вже буде готова. Цим інгредієнтом є саме кисломолочний сир, або ж замість нього ви також можете використовувати густий грецький йогурт. Цей продукт збагатить нашу страву білком, і за рахунок цього вона буде більш поживною, ніж звичайні магазинні солодощі. І якщо ви використовуєте йогурт, то можете просто все перемішати лопаткою чи вінчиком, а так як я використовувала кисломолочний сир, то я вирішила ще раз все пробити блендером. Ще трішки перемішаємо масу лопаткою для того, щоб зібрати зайве зі стінок, і тепер можемо переливати її до форми. Сьогодні я використовувала звичайну силіконову форму, але ви в цілому можете брати будь-яку, яка вам більше підходить. Попередні стінки та дно форми я рекомендую застелити харчовою плівкою для того, щоб потім десерт було легше дістати. За бажанням можете цей десерт зробити більш порційним, і якщо ви, наприклад, робите це для дітей, то розлийте по якимсь фігурним формочкам. Всю підготовлену ягідну суміш ми переливаємо і також потім зверху накриваємо ще раз харчовою плівкою. Плівкою я рекомендую обов'язково накривати саме в контакт для того, щоб не створювався зайвий конденсат. Як тільки все буде підготовлено, то можемо відправляти десерт на охолодження. Зазвичай охолоджуємо ми його в холодильнику, і залежно від розміру вашої форми може на це піти як година, так і 3, тому обов'язково дивіться на все це індивідуально. Основною ознакою того, що десерт готовий, буде те, що маса стане досить пружна та щільна. Після повного застигання десерт дуже легко відстає від форм, тому я його достала і розрізала на такі гарні брусочки. Цей десерт суфле виходить справді дуже ніжним, м'яким та ароматним за рахунок доданих ягід. І не менш головне те, що він в міру солодкий і з високим вмістом білку. Я щиро рекомендую приготувати вам цей десерт як для себе, так і для своїх діток. Я думаю, що вони теж будуть в захваті від цих ягідних хмаринок. Дякуємо за ваш перегляд, не забудьте поставити лайк та написати коментар зі словами підтримки, а також підписатись, щоб не пропустити ще більше нових відео. Усім до зустрічі!